Велика Британія застосує стратегію часів холодної війни через агресивну поведінку Москви. Про це повідомив міністр оборони країни Гевін Вільямсон виданню Bloomberg. У Міністерстві оборони він створює спеціальний відділ, що оцінюватиме ймовірні загрози від ворожих країн, зокрема Росії, Китаю та Ірану. Також аналізуватиме, чи готові військові на них відповідати. Усі заходи спрямовані передусім на модернізацію британської армії. Такий підрозділ уже існував кілька десятків років тому, до початку перебудови у 80-х.